тоже мне. Ну, 3-1. Друзі, розпочинається в нас остання зустріч на другому полі у цю суботу. Aurora Team 2 проти Crown Київ. Одразу склади команд. Розпочнемо з команди у червоній формі. Дмитро Влох, номер 3. Вороб, Григорій Вороб, номер 71. Сергій Давиденко, 99. Анатолій Жикарів, номер 5. 33. Андрій Клучко. Євген Лешкевич, номер 13. Богдан Третяк. Номер 11, Максим Царик, 8, Олексій Шестопалов, 9, Владислав Тростянський, номер 7, та Руслан Горовой під 6 номером. Склад Кроун Київ. Антон Амплієв, 7, Микола Бородуля, номер 11, Олександр Вутюк, 2 номер. Голкіпер команди Георгій Іванченко, без номеру, далі всі. Та також ще другий голкіпер Андрій Павелко, але саме він зараз. Перший голкіпер, а не другий, ну, думаю, ви мене зрозуміли. І ряд гравців без номерів. Це Олексій Колесников, Дмитро Соколов, Андрій Сурков та Олександр Суходольський. Ну і дивізіон Престиж. Це спостерігаємо за атакою колективу Аврора 2. Зараз вихід віч на віч. Павелко рятує. Не зумів реалізувати Олексій Шестопалов цей надмомент. Перша небезпека виникає в нашій зустрічі, виникає вона від колективу Aurora Team 2, і ще Павелко врятувати свою команду від швидкого пропущеного м'яча. Ну, Шестопалов з м'ячем. Ще ми по стартовим хвилинам, що Aurora Team намагається грати першим номером. Перший склад цієї команди сьогодні вже зіграв в супердивізіоні. Переграли вони колектив Прайм. Тепер череда другого колективу здобути позитивний результат. Крон Київ в атаці. П'ятою назад. Не вдала передача, але залишається Крон з м'ячем. А, от для них ще один. Тепер вже на власній половині поля. З ближнім і назад. Суходольський. Ходорський вдотик вперед і проходить ця передача, але в оточенні двох гравців Aurora Team перебуває адресат цієї передачі. Ну і як наслідок атака на цьому завершується, а от для колективу Aurora Team 2. Лешкевич м'яч отримує зараз. Знову він з м'ячем. Клучко йому повертає. Не проход передача, удар небезпечно. Aurora Team ледь собі зараз не привезла. Пропущений м'яч. Суходольський жорстко йде відбір і правила порушує. Перший фол в нашій зустрічі. Фол пасив в Crown Київ. А от для Aurora на чужі поля. Клочко помиляється вже не вперше по ходу цієї зустрічі, але сам від... Ні, не відпрацьовує! Вихід Вічнавич реалізовує гравець Crown Київ Андрій Колесніков. 1-0. 1-0 попереду Crown Київ на четвертій хвилині зустрічі. Андрій Колесніков обрізав опонента, обрізав Андрія Клочка і пробив поміж ніг голкіпер 1-0. 1-0, Crown Київ вперед, попереду. Не забула. Team 2 на початку своєї зустрічі. Вихід Віжнавич, а ось Crown Київ свою нагоду одразу ж реалізував. Тепер вже з п'ятої хвилини Aurora Team змушена відіграватись. Самі собі вони ускладнили життя і тепер самі змушені власні помилки виправляти. Ну і продовжують гравці у красній, червоній формі контролювати м'яч. Чи допоможе їм це?
відігратися. Але бачимо, що контролювати та контролюють, але як тільки намагаються просуватись вперед, одразу обрізки, причому самі вони віддають м'яч опонентнику. Колесников проходить по лівому флангу, вже двоє проти нього. Колесников продирається, пробиває. Удари сьогодні. Олександр Колесников двох прийшов, пробив, заробив кутовий. І знову Колесников, і знову він пробиває, але на цей раз накриває його. Да, Руслан Горовой. А удар кровом. Проходиться передача, можна скинути під удар, ні, назад. І знову ж на Колесникова, що тільки він буде пробувати. Одного обійшов, і стійка рятує Aurora Team зараз від другого пропущеного м'яча. Хтось зупинить сьогодні Олександра Колесникова? Ну ось партнери по команді зупиняють. Колесникова, вони заміняють його. Пішов відпочивати поки що. Головна дієва особа на полі, на цьому полі. Лучко. Лучко п'ятою назад. Вже майже на всі на чорні поля. Гравці Aurora 2. Крім Шестопалого з м'ячем. Ну і Сіцарик відпускається понижче, Шестопалов. Клучко можна запускати по бровці партнера? Ні, вже запізно. По правому флангу набирає швидкість Царик, але підстраховка працює у Крон Київ. Фаул для Aurora Team 2. Чисто тут все, але вийти віч на віч не дається. Подивіться, Клочко вже вдруге обрізається, будучи останнім. Залишаючись останнім, і це тривожний дзвіночок для Aurora Team 2, адже Крон Київ і забив, і зараз мав забивати не за рахунок власних якихось конструктивних атак, а за рахунок помилок опонента. І продовжують вони виникати раз за разом ці непотрібні обрізки від колективу Aurora Team 2. І хто знає, скільки ще буде Крон Київ пробачати. Суходольський, яка ж передача на нього пройшла від Колесникова. Але не повірив у цю передачу, що вона все ж таки дійшла до нього. 88-й номер, Кроун Київ. Знову він з м'ячем Суходольський, заробляє аут. Суходольський з ближнього зіграється аут, ще одна спроба буде для його команди. Удар, і є другий м'яч. Дуже просто все після розіграшу ауту. На дальній стійці опинився м'яч. І після цього прострілу від Андрія Суркова Олександр Войтюк забиває другий м'яч у ворота Aurora Team 2 на 9-й хвилині. Стає рахунок 2-0. Якось дуже просто, не помічаючи взагалі захисту опонента, Крон Київ забиває ці два м'ячі. Перший після обрізки, другий після розіграшу ауту з замиканням на дальній стійці, і все. Це все, що треба, аби здобувати результат. І Крон Київ нам це зараз демонструє. Колесников під праву б'є, і знову дуже небезпечно, відверто кажучи. Ну, Team 2. Крім виходу віч на віч на першій чи другій хвилині зустрічі, більше моментів він не згадаєш. Знову Колесников, а це вже ближче до цілі.
Набирає швидкість і промиває. П'ятий номер. Анатолій Жихарєв. Удар був заблокований. Знову Жихарєв. Шукає партнерів. Кидання вперед, перехоплення від Колесникова. Той в оточенні двох. І порушення правил з боку Анатолія Жихарєва. Вибачається Анатолій, але по-інакшому сьогодні Колесникова не зупинити. Перший фол. Колесников біля м'яча, ну а хто ще? Пробуває, крутить дальню 9, трохи не влучає. Олександр. Але буде кутовий, так? Бородуля назад на Суходольського. О, той в дотик на Бородулю, але той пізно. Вимкнувся, що, правда, голкіпер дав йому другу спробу. Удар 3-0. Відверта помилка голкіпера. Аврора Тім 2, який перший був на цьому м'ячі, все прочитав, але... Але сам же подарував другу спробу. Миколі Бородулі, який спершу не пішов на цю передачу, але ось так з другої спроби вирішив все ж таки забити. На 12-й хвилині. Микола Бородуля наближає діло до розгрому. Поки що все. В одну сторону, у Аврора Тім 2 зовсім нічого, відверто кажучи, не виходить у цій зустрічі. Складається таке враження, що Крон Київ повністю зараз контролює перебіг подій на футбольному полі. Колесников дочекався він. Рівка від партнера віддав непогану передачу. Один в один треба обігрувати або прострілювати. Перехоплює м'яч. Аврора Тім 2, щоб брати надовго. Ну як так можна виходити від власних воріт? Я не знаю. Лесников перебирає під ліву. Право віддає простріл. Можливо зараз. Жихарєв набирає швидкість. 4 в 2 може бути, якби трохи м'якіша ця була передача від Анатолія. Я ж ніяк Гровой на неї би не встигав. 7 хвилин до перерви у нас. 3-0 на табло, Кроун Київ попереду. Порушення правил, друге фол для Аврори Тім у цій зустрічі, і вдруге правило порушує Анатолій Жихарєв. Жихарєв одного обіграв, 3 в 3, праворуч не проходить, Колесников вмикається, залишає м'яч в межах поля, обігрує одного, на трьох пішов, ні, всіх не обіграє. Олександр, чи можливо, спробує ще раз. Влог з м'ячем, ну дуже довго, Дмитро Влог шукав ідею для продовження цієї атаки, так і не знайшов. Жихарєв. Горовий. Ну і Горовий також. Випускає між межі поля. Зовсім не йде гра у Аврора Тім 2. Раз за разом на рівному місці вони м'яч опоненту віддають. Влог, під нього Суходольський, влог ближньому, Горовой, ліворуч, Жихарєв, порушення правил. Другий фол з боку Крон Київ. Шестопалов назад. Ну що, щось спроможеться Аврора Тім поміняти у цій грі, ще в першому таймі. Є 5 хвилин у них і є необхідність щось вигадувати, адже
3-0 і зовсім поки що без шансів для Aurora Team 2. Погане переведення зараз. Може назад повернути м'яч. Що роблять оці Aurora Team? Царик. Царик праворуч. Ну і назад відіграє Кличко. Колесников ще й у відборі грає. І спиною зараз до партнера гравець Кронкейв перебував і не побачив Колесникова цю непогану передачу. І знову неточна передача, я тільки перетинається одне поле. Гравці Aurora Team 2, так одразу виникають помилки на рівному місці. Ну зараз, щоправда, і Крон Київ на рівному місці м'яч опоненту подарував. Також біля власних воріт. Шестопалов. Неточна передача, Колесников пробиває грудьми. Рятує голкіпер свою команду, але знову вийти з оборони не вдається. Починає щось незрозуміле гравці Aurora Team 2 вигадувати, намагаючись вийти від самісіньких власних воріт за рахунок дриблінгу, ну це, як показує навіть цей матч, не найкраще рішення. Вперед, все-таки ні. Не зупиниться передача. 3 хвилини до перерви у нас. Боровой ліворуч, Жигаря з'являється знову на футбольному полі. Він з м'ячем поміж двох прокидає собі, але Колесников останню мить цей м'яч вибиває. Знову Жихарєв під праву. І назад. Тростянський. Ну і не порозумілися Влох та Жихарєв між собою, внаслідок чого м'яч спокійно викатався за межі поля. А от Кронки вже розіграв. Рівно 2 хвилини до перерви. 3-0 на табло попереду Крон Київ. Горовой ліворуч. Знову Жихарєв. Знову шукає ідеї для загострення. Повертає на Горового. Ну і то не Жихарєва. Поки що так. І обрізка. Але на підстраховці непогано. Тростянський грає. І повертає одразу м'яч своїй команді. Горовой йде в обіграш. Дає на Жихарєва, то знову на Горового п'ятою. Непоганий задум і майже вдалося його реалізувати. Жихарєв, Павелко рятує свою команду. На 2-й хвилині був перший момент у Aurora Team 2. І на 19-й хвилині другий момент для цієї команди. 2 моменти за весь тайм. Ну це занадто мало для того, аби претендувати на якийсь позитивний результат сьогодні. Горовий. Але конче зараз необхідно, а Aurora Team 2 буде один м'яч відіграти до перерви, щоб вже в припіднятому настрої вийти на другий тайм, але натомість правила вони порушують. 52 секунди до перерви. І 3 фоли в пасиві у колективу Aurora Team 2. Вдання вперед, виходить м'яч за межі поля. Горовой. Горовой під праву. Останню мить вибиває в нього м'яч. Жихарєв. 20 секунд є у Aurora Team 2. Удар Павелко забирає.
Котовський. Ну зараз треба проще останні ці 10 секунд Крон Києву дограти, аби не пропустити і закінчити з нулем в графі пропущені м'ячі. Перший тайм, а чому б не забити зараз? Удар повз ворота. Ну і линає. Свисток на перерву. 3-0. Розпочався другий тайм протистояння між Авророю Тім 2 та Крон Київ. 0-3 попереду Аврора Тім. Попереду, перепрошую, Крон Київ. Олександр Колесников, Олександр Ватюк та Микола Бородуля забивали за цю команду на 4-й, 9-й та 12-й хвилинах. І зовсім нічим Аврора Тім 2 не зуміли на це відповісти. У першому таймі подивимося, як де зміниться малюнок гри після перерви. І четвертий м'яч залітає у ворота колективу «Аврора Тім-2». Четвертий м'яч на рахунку. Олександр Колесников. Невтримний. Олександр Колесников забиває вже четвертий м'яч на другій хвилині другого тайму. Скільки він небезпеки створював у першому таймі, скільки тероризував захист «Аврора Тім-2», скільки і сам в захисті відпрацьовував, і ось і другий м'яч вже його прийшов. Він відкрив рахунок забитим м'ячам у цій зустрічі на четвертій хвилині першого тайму і на другій хвилині другого тайму вже довів перевагу своєї команди до 4 м'ячів. Непогана стінка. Суходольський знискав свого ж, влучає. Замість того, аби забити п'ятий, перевірив на міцність партнера по команді. Суходольський, відповідь Аврора Тім. Хлопці в атаку, Клочко. Клочко за спиною, довірить опонента. Непогане переведення, Шестопалов. Далі по флангу простріл і на цьому все. Ну, не все, а кутовий. Якось поки що другий тайм це відображення першого. Просто продовжується перший тайм без жодних змін у малюнку гри. Вже і забити встиг Крон Київ. Четвертий м'яч і в цілому нічого не змінилося. 4-0 попереду Подольський та компанія. Проходиться передача. Клочко. І назад. Непогано. Крон Київ обороняється вже біля власних воріт. Так, низько. Так, без високого пресингу, але
все ж таки дотик опонента, тому буде вільного удару на користь Крон Київ. Такого визнаку дійшов арбітер і гра продовжується. А от для Aurora Team 2. Горовий праворуч. Простянський набирає швидкість, прострілює, але виходить голкіпер і парирує цю загрозу. Ну, так як контратака у Крон Київ також не виходить. Жихарєв в дотик, непогане переведення, дійде до партнера. Так, встигає Тростянський цей м'яч обробити, накрити корпусом і навіть заробити аут чи ні. Відворі для Аврора, тім, для Крон Київ. Вже і в них помилки при початку позиційної атаки. Відводять до ауту для Аврора Тім 2. Жихарєв. Праворуч. Не вдається на цей раз Колесникову вийти на побачення з голкіпером. Віч на віч, там півполя було порожнього, але все ж таки Владислав Тростянський зупинив до цього нестрімного Олександра Колесникова. Заблоковано, але з м'ячем залишається в роті 2. Тростянський його спроба пробити, рикошет, стійка, небезпечно, але все ж таки не йде. Тім сьогодні м'яч у ворота. Навіть ось вже і почали створювати, але вже і бачимо, що і фортуна на їх боці. Який відбір у виконанні гравця Крон Київ. Ну, Бородуля трохи переоцінив свої швидкісні показники. В цьому епізоді варто повертатися назад. Влог. Горовий. Якщо Крон Київ так компактно і низько сідає при грі без м'яча, то чому б не спробувати гравцям Aurora Team 2? Бити з середньої та дальньої відстані 10-12 метрів, можливо навіть 15, адже виконавці є і є кому потужно пробити навіть і з такої відстані. Як на мене, це поки що єдине рішення, адже впритул наблизитись до воріт опонента гравцям Аврори не вдається сьогодні. Аж ніяк не вдається. Горовий. Бородуля вступає в відбір, все в межах правил, але Горовий залишає м'яч для своєї команди. Влог. І знову Бородуля, друга дуель між Горовим та Бородулею, другу виграє Горовий. Христянський, але все, що притул до воріт Крон Київ, від гравців Аврори, все спиною до воріт. Так суттєвої загрози не створиш. Жихарєв, можливо, зараз. Ні, все ж таки не пробиває Анатолій. Але з м'ячем залишається саме він. Тепер з іншої позиції намагається пройти. Передача в стінку. Лише удару не вистачило. Ці таці так в цілому непогано розіграли. Хлопці з Аврори цю атаку. Ну, а тепер варто повертатися назад. Передача, вихід віч на віч. Удар. Голкіпер на місці. Жихарєв. 3-3 атака від Аврори, але Колесников все розумів в цьому епізоді і вибив м'яч за межі поля. Зараз Колесников ще і від партнерів вимагає трохи інтенсивніше зустрічати на власній половині поля опонента, і в чомусь він правий. Перший фол документа. Відкриває рахунок фолам Крон Київ. Колесников вмикається у відбір, але два гравця одразу до нього прилипло і м'яч в нього повторно відібрали. Лучко. Для
Шкевич простріл не проходить, але бачимо, що останні декілька хвилин Аврора Тім 2 все ж таки перехопила ініціативу, забрала м'яч від власний контроль, і тепер вже Крон Київ грає виключно на відбій, не дбаючи зовсім про атаку, просто відбиваються вже декілька хвилин поспіль. Чи не запізно? Вимкнула Аврора більш високу передачу. Суходольський проходить, буде відкладений фол для Аврори, але Суходольський залишається на ногах. До Колесникова віддає. Той пробиває поруч зі стійкою м'яч. Забиває вже і п'ятий м'яч Кроун Київ, Суходольський. Суходольський вколачує м'яч під поперечку, 5-0. Прибиває. Немов цвяком останні надії Аврора на позитивний результат зустрічі, 5-0. Олександр Суходольський робить рахунок на 32-й хвилині. Що, друзі, як ви гадаєте, чи все вже зрозуміло у цій зустрічі? Це все ж таки Аврора показала останні декілька хвилин, за рахунок чого вона, в принципі, може хід зустрічі переломити, але поки що щось, чогось все ж таки не вистачає. Ось вже їй забрали м'яч і атаки, але чомусь все одно лише пропускає Аврора сьогодні. Саме Аврора 2. 8 хвилин до завершення зустрічі, 5-0 на табло. Знову Суходольський з м'ячем. Другий тайм. Крон Київ вже не грає так, як грають у першому. Декілька перших хвилин вони продовжували перший тайм, а після цього вже сіли нижче. І з кожної хвилини все нижче і нижче. Влог зараз небезпечно може бути праворуч. Передача. Довго Тростянський приймав рішення. І ось начебто Крон Київ вже відмовився взагалі від будь-якого контролю, будь-якої домінації, але все одно виключно вони два голи забили у другому таймі. Що тут сказали? Не для Аврори, не їх день сьогодні. Удар ще один, заблоковано. І у кіпер спокійно між друг забирає. Швидко вкидає в лог. 3-2. Атака для Крон Київ. Тросянський. Можна прострілити. Не забуває. З другої спроби не забуває Аврора. Спочатку Жихарєв, а потім ще... Дісталося голкіперу. Крон Київ, який героїчно щойно подвійний сейв здійснив. Іванченко залишив межі поля після подвійного неймовірного сейву, після буквально того, як його розстрілювали в притул, схоже, що вибив палець, якщо правильно розумію. Але, бодай, ворота на замку залишив, тому, можливо, це трохи зніме больові відчуття голкіперу. Крон Київ, ну і гра продовжується, 6 хвилин залишається, 5-0. На табло також рахунок залишається. А от для Крон Київ. Що? І тайм-аут.
лісніку, все, на хаватів поїхав далі збивати. Так. Вони ж всі грають по хуйню, вже хіті, ну вставило, ну вже воду. Я ж раніше їх не видел, не грав здесь раніше? А? Здесь раніше грав? Грав, то такі виходи всі теж помогли. Да? Ну за бабки. Да. І люди безплатно не грають. Так вот били там команду, пекли. Вот ноги, да? Блять, купил новые, даже косточки ебучие, блять. Я пока разношу их, я потом, понимаешь? Потом не легче становится, а пока больно. Почему я не... Боже, ну, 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 я отношу, как ты так, знаешь, с опасом. Ну, уже лучше было еще. И же я лудую себе обувь. Беру дорогие. Кузя, сутища. Повертаються команди після тайм-ауту на футбольне поле і повертається Іванченко у ворота Кроун Київ. Тож все добре з голкіпером Кроуну і це не може не радувати. Удар, рикошет і знову Іванченко на місці. Суходорський ставить корпус. Залишається м'яч в межах поля. І для кого жаут, а от для Аурорі. Шестопалов, ну. Бачимо зараз м'ячем Шестопалов. Бачимо, що вже є Аврора. Дуже той вірив у власні сили, якось дуже все повільно. Так, забрали м'яч, так, притул до чужих воріт, але без якогось ентузіазму та натхнення. Не це роблять, ну і бачимо, які помилки виникають час від часу на рівному місці, що стопало в м'яч. Не зумів обробити. Ну, окрім Києва, все зрозуміло, зараз рахунок дозволяє грати просто, без будь-яких задач попереду. Головне не пропустити. Навіть не пропустити багато. Тож завдання на останні 4 хвилини Окрон Київ не дуже то і тяжке. Цікава ідея, але не пішов на цю передачу своєчасно. Восьмий номер Аврори. Максим Царик і відворі для Кроун Київ. 3 хвилини до завершення. Завершення останнього матчу цієї суботи на другому полі. Тож після завершення можете перемикатись на перше поле. Кличко назад. Невеличка пауза дали. Ось Аврори помінятися своїм партнерам. Погано Тростянський під праву, проти нього Суходольський якісно грає у відборі. Влох п'ятою на Тростянського. Це може бути цікаво, але трохи не вистачило влучності цим передачам і зручності для партнерів. Рихарєв з ближнім, влох. Ну, Жихарів сам пробиває, і два гравця стоїть на заваді цього м'яча. А от для Кроун Київ. Закидання нікого там немає з гравців Кроун Київ, вони навіть не перетинають середину поля, навіть коли м'яч в них. Він кутовий зараз для Аврори.
А от для Aurora Team. Жихарів Фе набирає швидкість праворуч. Ну, не здаються хлопці, все ж таки намагаються атакувати. І останні хвилини 10 виключно вони проводять. Значить, повні поля Жихаря пробиває не точно, але бачимо, що не йдуть. Навіть удари і то не йдуть у команду у червоній формі. Зже і голкіпер пішов вперед. Назад передача. Рува ще назад. Голкіпер вже з м'ячем. Прострілює. Кутовий. Кутовий. Ну і рівно хвилини залишається на завершення зустрічі. Накидання на дальню бровку. Удар і Іванченко. Ефектний сейв здійснює. З-під поперечки переводить м'яч на кутовий. Удари, рикошет, від захисника м'яч вилітає. Ще одна спроба і ще кутовий буде. 40 секунд. Завершення. Питання тільки з яким рахунком. Крон Київ відсвяткує сьогодні перемогу. Жихарів друга спроба, другий поспіль удар з лету. Другий поспіль удар з лету не точно. Помиляється. Кіпер Крон Київ при введенні м'яча в гру. Жихарів. Ліворуч. Ще буде простріл. Ні, сам іде в обіграш. Жихарів. Сам обирає одного, віддає партнеру. Йому повертається м'яч. Удар. І Іванченко аж ніяк не хоче пропускати сьогодні. Бажає завершити з нулем цей матч, і єдиний, хто продовжує грати складу Кроун Київ ось останні декілька хвилин ігрового часу. Крім голкіпера Кроун Київ, ніхто вже гру не ступає, але це не допомагає. Все ж таки один м'яч Аврора Тім відіграє. Шкода Іванченка, але в цілому ми вітаємо Кроун Київ із впевненою перемогою 5.